Ну а ще російські військові почали використовувати модернізовані дрони камікадзе Шахет-136 з новою системою супутникової навігації. Фотодетали модернізованого дрона оприлюднили в телеграм-каналі полковник ГШ. Там зазначили, що заміна старого модуля на новий дозволяє дрону отримувати інформацію про своє місцезнаходження в реальному часі, зменшуючи вразливість до спуфінгу і радіоелектронної боротьби. Модем для підключення до української мобільної мережі, виявлений на дроні в листопаді 2023 року, дає змогу росіянам аналізувати роботи протиповітряної оборони і коригувати маршрути для наступних атак.